Ну, далі трохи змінимо тему нашої розмови. Маю для вас приємні повідомлення. Вони також стосуються НАТО, адже генсек Альянсу Столтенберг повідомив про, цитую, дуже хорошу розмову із президентом Зеленським перед самітом Північно-Атлантичного Альянсу. Столтенберг повідомив, що напередодні саміту у Вільнюсі провів дуже хорошу розмову з українським лідером. Про це Столтенберг написав у своєму твіттері, я зацитую, дуже хороша розмова із президентом Зеленським про останні події в Україні та нашу підготовку до саміту НАТО. Столтенберг підкреслив, що у Вільнюсі члени Альянсу ухвалять рішення щодо посилення підтримки на довгострокову перспективу, оновлення політичних зв'язків і наближення України до НАТО. Саміт НАТО, нагадаю, відбудеться у Вільнюсі 11-12 липня. Крім того, додам, що сьогодні якраз і стало відомо, що повноваження Єнса Столтенберга як генерального секретаря Альянсу продовжить ще на рік, власне, до 1 жовтня 2024 року. І це сталося через те, що союзникам не вдалося домовитися про, ну, так би мовити, кращу кандидатуру наступника. Тож, повноваження Столтенберга продовжуються ще на рік. Ну, але, власне, повертаючись до комунікації між Україною і представниками НАТО стосовно нашої долі і безпосередньо нашої участі в саміті НАТО. Ну і крім того, якщо говорити про цей процес приєднання нашої країни до НАТО, то Володимир Зеленський напередодні закликав Джо Байдена підтримати зараз вже запрошення України до НАТО із початком процедури вступу після закінчення вторгнення Росії. Про таке стало відомо напередодні. Зокрема, Зеленський закликав Байдена схвалити запрошення України до НАТО. Про це наш лідер сказав в інтерв'ю CNN. Зеленський заявив, що вступ України залежить від рішення Байдена і для України буде дуже важливо отримати цей сигнал. Зеленський заявив, що Байден підтримує наше майбутнє в НАТО, але запрошення на вступ України до Альянсу саме зараз стало б величезним стимулом для українських солдатів. Дуже важливо, каже Зеленський, відчувати, що ви дійсно будете поряд із союзниками у майбутньому, сказав він. Водночас глава нашої держави наголосив, в Україні розуміють, що Україна не буде членом НАТО, доки не закінчиться війна. Але сигнал справді дуже важливий і рішення залежить від Байдена, сказав Зеленський. Крім того, вже і президент Литви фактично закликав, власне, НАТО бути рішучішим у своєму рішенні і каже, що запрошення до НАТО посилить Україну, а навпаки відмова від нього розв'яже руки Кремлю. Президент Литви, перепрошую, Гітанас Науседа, закликав лідерів НАТО рішуче підтримати Україну в її прагненні приєднатися до Альянсу, оскільки запрошення до НАТО надихне українців на ще більший опір, а відмова від такого запрошення Кремль, власне, сприйме таку відмову як слабкість. Науседа порадив союзникам по НАТО не надавати значення побоюванням, що приєднання України до Альянсу начебто може на щось там спровокувати Росію. Науседа зацитує далі повідомлення безпосередньо лідера Литви. Отже, ми не маємо соромитися ухвалювати сміливіші рішення, тому що в іншому випадку путінський режим вирішить, що західні союзники занадто слабкі, що їх можна загнати в кут, і вони здадуться. Водночас важливо, що чіткіше формулювання перспективи членства для України, напевно, підвищить бойовий дух для українських солдатів на полі бою. Науседа вважає, що на саміті у Вільнюсі може бути дана обіцянка полегшити для України процедуру вступу до НАТО після війни та надати їй додаткову військову допомогу. Всі ми розуміємо, каже Науседа, що зараз у розпал війни Україна не може одразу вступити до Північно-Атлантичного альянсу. Українці це розуміють, ми це розуміємо, але ми повинні створити процедури, які будуть залучені, коли війна закінчиться і Україна переможе. От таку заяву сьогодні зробив президент Литви, власне, на підтримку України. Також Зеленський і прем'єр уже Швеції домовилися співпрацювати для наближення членства України в НАТО.
Зеленський, прем'єр-міністр Швеції, домовилися координувати свої зусилля для наближення вступу наших обох країн до НАТО. Зокрема, під час телефонної розмови сторони обговорили ситуацію на полі бою в Україні, останні події на території Росії, а також темпи реалізації попередніх домовленостей щодо оборонної підтримки від Швеції. Домовилися координувати зусилля для наближення членства України та Швеції в НАТО, написав, зокрема, президент України Володимир Зеленський. Також він подякував за результативне піврічне голосування Швеції в Раді Євросоюзу та активну участь у підготовці двох санкційних пакетів проти Росії.